Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Продовжуємо рубрику «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів», яка виходить у рамках проєкту Ужгородського прес-клубу. Сьогодні у нас в гостях дві переселенки. Одна з Донеччини, друга з Харківщини – це пані Олеся та пані Анжела, які розкажуть, як це – змінити життя кардинально, не опустити руки, а ще й успішно розвиватися. Вітаю! Вітання! Вітання! Отже, почнемо з того, чим зараз ви займаєтесь? Куди направили свою енергію, свій потенціал? Почнемо з вас. Я хочу сказати, що я переселенка з досвідом. Я на Закарпатті з 2014 року, тобто так, як говорять, переселенка першої хвилі чи старі переселенці. І тому мені набагато легше сприймати ту ситуацію, яка відбулася після 24 лютого. І виявилось так, що я стала займатися допомогою внутрішньо переміщеним особам. І з 2016 року я працюю в благодійному фонді Stabilization Support Services, який спрямований саме на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Що саме ви, в яких напрямках допомагаєте переселенцям? Наша допомога була спрямована саме на підтримку переселенців. Це як такий місток між органами влади, між переселенцями, між громадським сектором, для того, щоб знайти якесь порозуміння, робити адвокаційні кампанії на захист прав внутрішньо переміщених осіб. Але з 24 лютого, коли країна вся стикнулася з таким великою бідою, то ми також займалися гуманітарною допомогою. І гуманітарна допомога, наразі на Закарпатті вона вже не присутня від нашого благодійного фонду, а більше спрямовується на ті області, де йдуть бойові дії, які знаходяться в зоні розмежування, наразі це Херсонщина. Але те, що було у нас в тому році, то з коштів благодійного фонду було сюди спрямовано на різні потреби різних громад більше 3,5 мільйонів гривень. Пані Олесю, як ви? Чим займаєтеся? Я також ВПО, але я могла б сказати, що я з тих ВПО, яким найбільше пощастило, тому що я, власне, народилася в Мукачеві, і я їхала із Харкова, власне, додому, де я мала і прихисток, і я була переконана, що мене тут зустрінуть, і я буду мати де жити, де будуть мати де жити мої друзі, які зі мною приїхали. Тобто я із тих ВПО, які, на щастя, не стикнулися з тими великими проблемами, які спіткали більшість людей, які не мали ні де зупинитися, не мали родичів, які вимушені були виїжджати за кордон. Звичайно, час був дуже важкий, була зима, і все це накладало свій відбиток. Я не припинила свою роботу, я продовжую працювати, я працюю в юридичному університеті імені Ярослава Мудрого в Харкові. Я професор, працюю на кафедрі права Європейського Союзу. І я дуже-дуже дякую нашій державі і, звичайно, дякую своєму університету за збережену можливість. Але Закарпаття, воно відкрило свої обійми не тільки для тих, які тут народилися, а й для інших людей. І я, як людина, якій пощастило, я вирішила, що я не зможу залишитися осторонь. Ще до повномасштабного вторгнення я займалася благодійною діяльністю в Харкові. Тому тут я була дуже щаслива і рада, що змогла долучитися до роботи знаної організації громадської «Волонтери Закарпаття» і продовжувати працювати разом з цією організацією. Одночасно ми також, харків'яни, зібралися і продовжили працювати в рамках організації «Альянс Доброчинність». Однак через деякий час я в основному сфокусувала свою роботу саме на допомозі волонтерам Закарпаття, оскільки я знаю іноземну мову, то я допомагала і із проектами, і із перепискою з потенційними донорами. Тобто це була щоденна робота, рутинна, але це була робота, яка врятувала. І одночасно я, не припиняючи своєї професійної діяльності в університеті, тобто лекції і семінарські заняття продовжуються, вони йдуть онлайн, я мушу подякувати також Ужгородському університетові, який протягнув дружню руку допомоги багатьом науковцям з усіх куточків України. І для того, щоб не забувати, що ти науковець, організовані університетом заходи, вони дають нам усім зараз таку надзвичайно велику підтримку, яка потрібна для того, щоб
теж таки професіоналізм зберігався, ми всі потрібні Україні, кожен своїми фаховими можливостями, кожен із своїми знаннями, вміннями. Ну і зрештою, я ВПО, яка, проживши оцей рік, відчувши на собі всі плюси і мінуси, всі плюси і недоліки вимушеного переселенця, я розумію потреби тих людей, які звертаються до нас в організацію. І перше, що я можу зробити, це надати безкоштовну юридичну допомогу. Отже, така моя на сьогоднішній день робота. Власне, направду, українці – велика нація. Нас єднає не тільки добро, а й біда. Але ми сильні, тому що ми єдині. Це спільнота і волонтерська, і юридична, і освітня, і медична. І можемо далі продовжувати. От таке питання у мене до вас. Чи дійсно ви відстоюєте ту позицію проукраїнську? Ви спілкуєтеся з міжнародними організаціями, з європейцями? Чи сприймають вони нас так, як ми це бачимо? Чи вам приходиться переконувати їх у цьому? Я думаю, що я спробую відповісти. Тому, першою, я особисто можу сказати, що ті мої колеги, з якими я спілкуюся з-за кордону, звичайно, за винятком росіян, з якими я не спілкуюся з більшістю з 2014 року, колеги мої ситуацію в Україні сприймають адекватно. Тобто я хочу сказати, що перші ті, хто протягнув особисто мені руку допомоги, я маю на увазі з-за кордону, я ще була в Харкові, ми організовували допомогу для харків'ян, це якраз були мої колеги з Польщі та з Естонії. Але переконувати громадськість, переконувати іноземців, з якими ми працюємо, в тому, що в нас ситуація дуже складна, ми, звичайно, змушені щодня. І я навіть не буду там якоюсь унікальною, я навіть скажу про Організацію Об'єднаних Націй, яка буквально вчора, замість того, аби підтримати Україну, підтримати українців, які зазнали руйнівних наслідків, ми тільки починаємо їх відчувати від підриву Каховської ГЕС, Організація Об'єднаних Націй розпочала засідання з Дня святкування російської мови. Звичайно, це показує, що в нас дуже-дуже багато роботи переконувати і розказувати, що в Україні справжня війна – це не збройний конфлікт звичайний, це не конфлікт, як його називають. Це повноцінна війна, в нас великі жертви. І ця війна – це не тільки війна українців, це війна європейської цивілізації. Тому переконувати треба, продовжуємо. Хтось вірить, хтось не вірить, скептиків дуже багато, але ми для того є, аби переконувати їх в тому, що нам потрібна допомога, а ми, тільки нам трошечки підставте плече, ми все зможемо. Хотіла б доповнити пані Олесю стосовно того, що це є якраз провали нашої інформаційної політики, да? Того нашої комунікації з іноземними державами на рівні держави. Бо війна триває з 2014 року, і такі, ну, такого злочину, слава Богу, не було, як те, що сталося з Каховським водосховищем, але були інші моменти, які треба було, і які також треба було артикулювати, можливо, в якомусь руслі, можливо, більше комунікації, більше інформаційної політики, яка була б спрямована саме на те, щоб бачили, що це не конфлікт, я погоджуюсь, що це повномасштабна війна, те, що вона стосувалася тоді тільки певної частини України, але гинули українці, і все відбувалося насправді, і Росія не мала права існувати надалі в тих державних інституціях, вірніше, в тих міжнародних інституціях, в яких вона наразі існує. Хочеться відмітити, що ви, перш за все, чарівні жінки. Що вам дає сили? Не опустити руки, не просто жити на валізах, не просто змінити місце проживання, людей, роботу. Як вам це вдається? Поділіться своїми секретами. Цікаве питання. Ніколи над тим так от не задумувалася. Тепер є час і наснага, треба про це подумати, якщо ще запитають. Мабуть, це віра в перемогу. Віра в те, що вона буде. Бажання щось робити, ну,
від те, що від тебе залежить для того, щоб на своєму місці намагатися цю перемогу наблизити. Консультуючи переселенцям, допомагаючи конкретно якійсь людині вийти з тої скрутної обставини, в яку вона потрапила завдяки цій позиції, комусь допомогти з житлом, комусь допомогти з відновленням документів, когось, як це було на початку, від залізничного вокзалу зустріти і до кордону доправити, бо це було дуже важко, показати, де те гніздо, про яке казали, що переселенці на початку для нас, для закарпатців, «Совине гніздо» – це «Совине гніздо». А одна стояла і плакала, яка кудись мене послали до якоїсь сови, яка сидить в гнізді, чого вони над нами знущаються? Ну, тобто, ось такі моменти, вони також є, на мій погляд, тим, що ми можемо зробити наразі, тепер і чимось допомогти. Ну, і, звісно, донатити ЗСУ. Ой, я, напевно, на 100% підтримую пані Анжелу. Перше, що нас тримає – це віра у нашу перемогу. Ми переможемо. В цьому нема жодного сумніву. Віра в те, що Україна – це країна, яка буде процвітати. Віра в те, що ми сьогодні захищаємо країну для своїх дітей. Тому наступне те, що підтримує, це, звичайно, родина. Родина – це те, що є нашим найкращим тилом. Це оточення. Безумовно, я ще раз сьогодні буду згадувати і волонтерів Закарпаття, і волонтерів Організації Об'єднаних Націй, з якими я працювала протягом певного часу, будучи тут в Закарпатті. Це усі друзі. Я, користуючись можливістю тим, що зараз в Мукачеві, я хочу висловити найщирішу подяку своїм однокласникам. Середня школа номер 16, місто Мукачево. Випуск 1991 року. Від першого дня, коли в Харкові були чутні вибухи, було перше слово – Копенко, це моя дівоча фамілія. Як ти там? Пойдумів. Тому, коли ти маєш таку підтримку, звичайно, ти розумієш, що ти мусиш йти вперед, що від твоєї праці дуже багато що залежить. І я знову ж таки підтримую пані Анжелу. Ми повинні всі сьогодні розуміти, що наближаємо перемогу, ми усі разом, гуртом. Не там якісь далекі волонтери, не президент Зеленський, а Збройні Сили України і кожен українець. Тому я також закликаю всіх донатити, підтримувати, не забувати, що біля вас є люди, які потребують допомоги, і бути корисним своїй державі. Як не тепер? Коли, як не тепер? Чи відчуваєте, власне, підтримку держави, влади, міжнародних організацій? Що дійсно вагоме зараз? Я можу сказати в першу чергу за наших іноземних друзів, за їх колосальну, надзвичайну підтримку, тому що без них нам було б надзвичайно важко. Починаючи від того, що була протягнута рука допомоги, і в прихистку наших громадян за кордоном. Ну і, звичайно, тут що, хто пам'ятає перші дні повномасштабного вторгнення, той пам'ятає ці великі черги із допомогою гуманітарною, яка йшла скрізь від звичайних громадян, від громадських організацій, від різноманітних міжнародних фондів, починаючи від універсальних організацій, як Організація Об'єднаних Націй, закінчуючи Радою Європи, Європейським Союзом. І так далі. Тобто, звичайно, тут ми можемо говорити про те, що влада допомагає. Вибачте, не влада, а мова йде про іноземні наших партнерів. Що стосується влади, то, звичайно, як переселенка, я можу сказати, що ми, більшість ті, які переселилися, отримали статус, отримуємо якусь фінансову допомогу від держави. Само собою зрозуміло, вона є недостатньою для того, щоб вижити. Що стосується роботи як в рамках громадської організації, в Ужгороді відчувається. Волонтери Закарпаття активно комунікують як з обласною владою, так і з міською владою. Тут ми можемо бачити, що є ця комунікація, і, звичайно, вона надзвичайно полегшує і нашу роботу, і можливість допомагати. Тому тут хіба отак можу сказати. Хочу додати з позиції переселенки 2014 року і з позиції
після 24 лютого, порівняти ці позиції і побачити, чи змінилось щось на краще в нашій державі. Так, змінилось, так, на краще. Але, можливо, після цього почнуть мене хейтити і казати, що все погано. Ні. Тому що, наприклад, у нас з'явилась дія, яка не досконала, бувають проблеми, але завдяки цій дії ті люди, які, наприклад, втратили документи, вони можуть їх швидко відновити. Завдяки дії, наприклад, є певна можливість мати документи в електронному форматі. Це дуже спрощує певні процедури. Крім того, якщо порівнювати досвід, це я кажу про позитивні риси держави, так, зразу після початку повномасштабного вторгнення було буквально декілька днів, і Міністерством соціальної політики були зроблені, урядом нашим були зроблені певні кроки, і було визначено, що ті люди, які переселяються, вони мають отримувати певну грошову допомогу, якої також недостатньо, але вона значно збільшилася у порівнянні з 2014 роком. Я просто можу навести цифри, можливо, хтось не знає. Якщо до 24 лютого люди, які мали статус переселенця, могли отримувати 442 гривні, починаючи з 2014 року і по 24 лютого, тільки у тому разі це люди від 18 до 60, тобто працездатного віку. Тобто за умови, якщо вони працевлаштувалися на офіційну роботу. Якщо вони не працевлаштувалися, то вони навіть не могли отримати ці 442 гривні, які називалися адресна допомога на комунальні послуги і на проживання. Тобто хочеш – плати оренду, хочеш – комунальні, хочеш – іди в ресторан, тобто нічому собі не відмовляй. Діти – 1000 гривень, люди похилого віку 60+, також 1000 гривень. Люди з інвалідністю трошки більше, тому що це було до прожиткового мінімуму. Але після 24 лютого – 2 і 3 тисячі. Якщо казати у порівнянні з тим, що є необхідно для того, щоб вижити, так, це мало. Якщо у порівнянні з 442 гривнями, це все ж таки суттєво збільшилось. Але ми говоримо про навантаження на державу, тому що і людей внутрішньо переміщених набагато збільшилось. Так, є прогалини у роботі системи соціального захисту. Ми не будемо про це замовчувати і говорити, що це є проблемою. Але ми також не можемо не подякувати органам державним, які на початку повномасштабного вторгнення працювали у суботу, у неділю, які намагалися реєструвати переселенців. Причому бази, які у нас також були, вони всі невдосконалі, тому що вони зависають, вони працюють, коли всі туди заходять, то вони виснуть, і люди вимушені були працювати до того, як починається їх робочий день, після того, як він у них закінчується. І при цьому намагалися зробити все, що могли. Тому я хочу подякувати всім тим державним інституціям, які працюють з внутрішньопереміщеними особами, намагалися зробити, що в їх силах, але, можливо, не знали, що робити, бо і країна не була готова саме до такого розвитку подій. Тому ось у цьому сенсі значно трошки це покращилось. І при тому, що якщо у 2014 році у нас просто перестало казначейство фінансувати ті області, вірніше, ті райони, які були окуповані, і люди не отримали свої державні виплати, свої зарплати, які вони отримували від, я маю на увазі, державних інституцій, 2-3 місяці. Тобто у мене заборгованість висить по заробітній платі. Чи отримаю я її, чи ні, я не знаю, я не впевнена, але це моя особиста історія, яку можна сказати, що така історія, вона у всіх. Це стосується і дитячих, це стосується і пенсій, і всіх останніх виплат. Тому, якщо ми порівнюємо подіями після 24-го, то держава продовжувала нараховувати навіть тим і продовжує нараховувати тим, хто знаходиться наразі в окупації. Це дуже добре, і люди можуть мати якусь копійку, якісь гроші, принаймні якусь мінімальну, те, що їм положено по закону. Тому міжнародні організації, оці всі країни, які прийшли на допомогу, їм велике дякую. Але це великий виклик для держави, великий виклик для місцевої влади і великий виклик для нашого Закарпаття. Тому що якщо порівнювати, знову ж таки, до 24 лютого, навантаження на все Закарпаття – це біля 4 тисяч переселенців.
які були розкидані по всьому Закарпаттю. Із них десь 1,5 до 2 тисяч у місті Ужгороді, десь біля 1000 у місті Мукачеві, а всі інші по всім іншим регіонам. Наразі ми маємо біля офіційно понад 150 тисяч, неофіційно говорять про 300 тисяч. І це велике навантаження як на саму нашу область, яка була не готова до будь-яких житлових вирішення, житлових питань, до вирішення економічних там якихось там, буквально там дитячі садочки, школи, бо це також, ну, чому мама не працює, чому вона не йде на роботу? А тому, що вона не може влаштувати дитину в садочок, їй треба з цим бути, бо бабусі нема на кого залишити. А чому вона не має, чому вона ходить за гуманітаркою? Тому що вона не має роботи, тому що вона не має додаткового. Тобто, отаке замкнуте коло, яке ми можемо вирішити, я маю на увазі ми, Закарпаття, можемо вирішити тільки залучаючи, наприклад, якісь інвестиції, бо від держави навряд чи. І гроші у місцевому бюджеті, як це кажуть, що у всьому винна влада, немає грошей. Також то у нас ковід був, всі гроші пішли на те, щоб саме було, ну, на ці медичні програми. Тепер у нас дуже багато грошей іде на війну. Тому я кажу про те, що ми всі маємо бути в одній лодці, бо ми всі українці і маємо працювати на перемогу. От, власне, поговоримо про ваш досвід особистий. Що було найважче? Отак, відверто. В 2014 році найважче, мабуть, це була питання таке, що я, у мене був такий розпач із-за того, ну, можливо, з-за того, що в мене було два переселення, скажімо так, в 2014 році я спочатку виїхала в Новоазовськ, який невдовзі також був захоплений. А я сама з міста Шахтарська, яке було також захоплене. І моє третє переміщення, воно відбулося в 2014 році, і воно відбулося в Закарпатті, в Ужгород. І, можливо, найважче для мене була ця якась певна така дезорієнтація. Це зовсім інший регіон. Я нічого тут не знаю. Що я буду робити? Де я буду робити? Гроші, вони завжди скінчуються, рано чи пізно, запаси завжди закінчуються. Тим паче, що якщо у тебе 2-3 місяці, вони тобі не сплачувались. Картки, важко було зняти гроші, ну, я маю на увазі там, на тій території. Потім проблеми з житлом, потім оці якісь питання, які ти йдеш, люди там посміхаються, люди там живуть звичайним життям, а ти ще досі знаходишся в стані війни. І ти відчуваєш там десь в ухах у тебе там якісь там вибухи, ти думаєш, ну, про те, що ти, ну, ти ще ментально знаходишся з того боку. І тому це, мабуть, було таке найважче, просто, ну, не знаю, взяти себе в руки, намагатися спробувати щось робити, кудись іти в тому напрямку, не просто бігти і дивитися, як інші люди щасливі від того, що вони просто живуть. А ти не можеш жити, бо ти розумієш, що ти не тут знаходишся, ти знаходишся там. І, можливо, от така, може, щаслива случайність, що мені вдалося знайти роботу, вдалося знайти себе. І це якимось чином мене, ну, скажімо так, врятувало, не врятувало, а зробило тою, ким я є зараз. Пані Олесю? Я, напевно, погоджуся з пані Анжелою, що найстрашніше – це невпевненість. Невпевненість в тому, що тебе завтра чекає. Невпевненість в тому, чи зупиниться війна на твоїй області, на Києві чи ще десь, чи не піде далі. Невпевненість в тому, що чи будеш ти мати завтра роботу, чи зможеш ти утримувати тих, за кого ти несеш відповідальність. Тобто стан, коли ти розумієш, що завтра може в тебе не бути. Але, знову ж таки, рятує в першу чергу робота і певна відповідальність перед тими, хто з тобою поряд, і, напевно, перед тими, кому важче, ніж тобі. Тому що, якщо ти розумієш, що в твоїх силах комусь допомогти, то таким чином ти і сам себе рятуєш. Отже, для більшості тих людей, які є внутрішньо переселеними особами, дезорієнтація, невпевненість у завтрашньому дні – це, напевно, найбільші такі серйозні речі, які треба пройти, прожити, перейти. І як би це сумно не звучало, але не всім, на жаль, вдається. І ми всі потребуємо допомоги
Самодопомога – це дуже-дуже добре, але все ж таки суспільство, оточення – це та можливість, яка дає тобі шанс пройти цю нелегку ситуацію. Ну і знову ж таки, дуже важко заставити себе вірити в те, що все буде гаразд і що ти зрештою повернешся додому, тому що бажання повернутися, воно не покидає навіть за рік. Я розумію, що мені хочеться повернутися там, де мій дім, новий мій дім, ну вже не такий новий дім. Найважче – це заставити себе жити, працювати і йти вперед. Варто поговорити і про поради свого досвіду. От можливо таке бути, що ще хвилі переселенців будуть їхати на Закарпаття, і ми знайдемо місце кожному, хто це потребує, інакше і бути не може. Якщо до вас прийдуть такі люди, що найважливіше ви їм порадите? Що скажете? Я, звичайно, ніхто не може бути впевнений в завтрашньому дні. Будемо дуже сподіватися, що переселенців не буде дуже багато, але, на жаль, от останніх днів події, вони якраз знову ж таки нас підштовхнули до наступної хвилі мобілізації. І пані Анджела, не дасть брехати, ми всі їхали на ефір, всі були з телефонами, оскільки йшла активна комунікація якраз щодо тих осіб, тих постраждалих, які зараз, на жаль, змушені переїхати з Херсона і шукати собі нові домівки. Що можна порадити? Ну, звичайно, вірити в те, що ви не одні у цій біді. Це, по-перше, повірити, що вас не покинуть. Що туди, куди ви приїдете, а ми вже в Закарпатті чекаємо. Навіть я сьогодні розмовляла з представницею одного фонду. Вона каже, ну, нам ніби сказали, що не будуть їхати. Але ми вже готові. Ми готуємося, у нас вже іде активна підготовка, і ми збираємо і продукти харчування, і техніку для того, щоб полегшити життя тим особам, які приїдуть, тим людям, які приїдуть. Не втрачати надію – це те, що я би вперше порадила. Долучатися до будь-якої роботи, якщо у вас є можливість, якщо є психологічні, фізичні сили, прийти в шелтер допомагати, прийти, шукати громадські організації. Зараз, слава Богу, засоби зв'язку розвинуті, інформації досить багато. Фейсбук, Телеграм, будь-які месенджери дають досить вичерпну інформацію про те, де можна поселитися, де можна безкоштовно поселитися, якщо ви маєте якісь заощадження, де можна зняти житло, де можна отримати продукти харчування, де є центри допомоги. Тому не втрачати надії. Звичайно, як кажуть, порятунок того, хто тоне, це справа рук того, хто тоне. Але я дуже хотіла б, щоб всі, хто, на жаль, змушений пережити цей стан переселенця, щоб вони зараз розуміли, що ми певною мірою готові до того, що хтось може прийти, нас буде більше. Я думаю, що і Закарпатська область, хоча завжди кажуть, вона не безрозмірна, ми знайдемо тут місце для кожного, допоможемо. Я можу сказати, за нашу організацію, за волонтерів Закарпаття, ми чекаємо на усіх. Допоможемо, чим можемо. Будемо пробувати полегшити життя кожного. Тому Закарпаття – це місце, яке допоможе і яке точно не відвернеться. Я б хотіла сказати, що треба вірити в те, що все буде добре, але розраховувати на те, що може бути гірше. І, як на мене, та трагедія, яка сталася в Херсонській області, ну, вона наразі декілька днів, і вода зійде. Але після цього будуть інші проблеми. І ці інші проблеми, вони будуть, ми ще не знаємо масштабів тієї екологічної катастрофи, яка буде. Дуже великі проблеми з водопостачанням. Водопостачанням тих великих міст, в яких, можливо, з яких якраз і буде переселення. І, можливо, воно буде через декілька місяців, і в тому числі в Закарпатті. Тому готуватись треба завжди. Готуватись треба волонтерам. Ну, волонтер – це вільний, так би мовити. Готуватись треба в першу чергу державним інституціям,
тим організаціям, які мають шелтери, дивитися на те, що чи є там якісь вільні місця, можливо, там щось зробити. Тим паче, що зима не за горами, вона близько, і треба про це також дбати. І що казати тим людям, які в такій ситуації? Ну, з мого погляду, в першу чергу, розраховувати в першу чергу на себе, робити все те, що від тебе залежить, тобто на які ти пільги маєш право, обов'язково це застосовувати, тобто оформити всі ті виплати, які ти можеш оформити, привести в порядок документи, якщо ти зараз знаходишся в тих місцях, тривожний чемоданчик і все інше, воно має бути в тебе завжди, там налічка, там, тобто бути готовим до того, що ти можеш в будь-який момент зірватися з місця, евакуюватися. Якщо люди виберуть Закарпаття, то, ну, як вже пані Олеся сказала, не те, що воно не безрозмірне, всіх прийме. Але для когось Закарпаття стане рідним. Хтось після того, як закінчиться війна, вирішить залишитися тут. А для когось це ментально неприйнята домівка не з-за того, що Закарпаття погане, а за того, що вони знаходяться ще в своєму Харкові, в своєму Запоріжжі. Да, ну, тобто в своєму Херсоні, в своєму місті, в тому, де вони знаходяться, де вони хотіли знаходитися, що їхнє життя зруйнувалося. Тому, знову ж таки, вірити в перемогу, донатити на ЗСУ і бути впевненими в тому, що ваше життя знаходиться в ваших руках. Я би ще хотіла додати якраз до цього меседжа, який стосується того, що ми, багато переселенців, ми ментально ніяк не можемо відірватися від своїх міст. Я би порадила всім вимушеним переселенцям, хто може працювати, шукати роботу. Тому що я знаю, як показують останні дослідження, багато переселенців вважають, що якщо вони підуть на роботу, то це вже їх прив'яже якимось чином до цієї області, до того місця, де вони зараз проживають. Якщо ви хочете повернутися додому, ніяка робота вас, звичайно, не триматиме. Хоча робота – це дуже хороший якір. Але тим не менше, треба йти працювати, якщо є можливість працювати, якщо держава пропонує, не тільки держава, і приватний сектор, треба пробувати йти працювати. В роботі ми забуваємо про свої важкі хвилини життя, про те, що в нас якісь великі проблеми, і ми є не тільки корисними для суспільства, а в першу чергу ми корисними є для себе. І хотіла б ще додати такий момент, що дуже важливо для себе визначатися, бо наразі пройшов тільки, ну, трошки більше року. Більшість людей говорить про те, що вони хочуть повернутися. Якщо говорити, знову ж таки, про досвід переселенців до 24 лютого, то коли ми проводили певні соціологічні дослідження, ну, певні опитування, то громадська організація «Закарпаття-Донбас» декілька років цим займалася. І це було не після одного року, тобто не в 2015-му. Це був 18-й, 19-й, 17-й рік. І більшість людей опитаних, тобто десь останні наше опитування говорило про те, що 92,5% не збираються повертатися. Про що я це хочу сказати? Особисто з мого кола знайомих тільки одну жінку, яка каже, я повернуся в будь-якому випадку. Всі останні кажуть, що вони не повернуться. Чому так? Тому що проходить більше часу. Тут народжуються діти, які вже мають місце народження. Свалява, Перечин, Мукачево, тобто Закарпаття. По-друге, хтось одружується, хтось виходить заміж. А хтось йде в інститут, в університет, він уже студент, він уже також уже бачиться. Хтось іде в школу, в перший клас, чи в якийсь, для них теж це перша школа. Хтось помирає, і для когось тут уже є особистий цвинтар, який також важко кидати. Тобто, я хочу сказати, що чим більше проходить часу від того, як людина в силу якихось обставин опинилася в якомусь місці, то тим менше ймовірності того, що вона буде хотіти повертатися назад. Бо вона вже, ну, приростає корнями. Особисто у мене такий злом пройшов, мабуть, років через 3. Тому, ну, я сподіваюся, що велика війна закінчиться все ж таки раніше, і пані Леся буде так хотіти, як вона хоче зараз повернутися у Харків, і кожен з тих переселенців, який приїхав до нас з Закарпаття, буде мати свідомий вибір або лишатися тут, або мати можливість повернутися до своїх домівок. Бо ми не знаємо, чим закінчиться війна.
Я хочу подякувати вам за таку потужну життєву позицію, за таку енергетично заряджену позитивом розмову. І хочу побажати успіху вам. І вам, глядачі, бажаю лише з вірою у серці вірити в перемогу. Все буде Україна!